Щойно до України прилетів всесвітньо відомий режисер Кшиштоф Занусі. Чернігівці зустріли його у кращих традиціях. Ми раді привітати вас на українській землі. Скажіть, будь ласка, чому все-таки прийняли приглашення української сторони, чернігівської сторони і приїхали на цей фестиваль? Ну, знаєте, завжди новий фестиваль – це определенний ризик і определенна надіжда. Я надіюсь, що цей фестиваль буде хорошим. Я уверен, що фестивалі потрібні, що вони допомагають в розвитті культури кіно, а взагалі в розвитті культури, вона дуже важлива, особливо у вас, сусідів. Так що для мене це само по собі розуміється, якщо пригласили, треба приїхати. А які емоції ви чекаєте отримати від даного фестивалю? Ну, я надіюсь, що я там увижу просто щось іскреннє кіно, кіно від серця. Документальне кіно частіше буває іскренним. А у вас проблем багато, і драматів багато, так що тим більше цікаво, як вони показані в кіно, як вони відобразились в кіно. Якщо дивитися на історію героїв ваших картин, то часто вони одиночки, ну, один період був, які намагаються розібратися в собі, намагаються щось знайти, зустрічаються з якимись складностями. От Україна, в принципі, можна провести якісь паралелі, теж зараз така. Той момент, який переживає Україна зараз і вже за останні 20, навіть 30 років, це дуже важливо, і це залишиться в історії, тому що від цього часу залежить ваше майбутнє, і, може бути, навіть майбутнє Європи. Так що тут відбуваються важливі речі. Моя фамилия Кшиштоф Занусі, я польский кинорежиссер, сценарист, продюсер. И привет с стати Челайн ТВ.